Чи є що краще, лучше в світі, як у купі жити, братам добрим, добро певне, пожить, не ділити, як омир добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою, і на чистії омети, ризи дорогої, або роси єрмонські на святиї гори, високі, сионські, спадають і творять добро тварям земнородним і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде, і воцариться в домі тихім, в сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю від віку до віку.